звати Олександр. В цьому році я закінчив спеціальність комп'ютерні науки, магістратуру. Поступив я в наш університет, я отримав дві вищі освіти в цьому університеті. Одна в мене інженер-технолог харчових промисловості, друга – комп'ютерні науки. Також я зміг отримати, закінчити військову кафедру, отримати звання молодшого лейтенанта запасу. От, наш мій університет допоміг мені побачити як нашу країну, так і побувати за кордоном. Я зміг по системі Erasmus Plus з'їздити в Латвію на навчання на півроку. Побув як і в Ригі, так і на цьому періоді я зміг подорожувати по Європі. Побув в Стокгольмі, в Римі, в Осло, в Вільнюсі. Під завершення хотілося б побажати всім студентам не тільки стандартне щастя, здоров'я, да? А й не бійтеся вивчати нове, практикувати і також за допомогою здобути практики заробляти гроші.